ми в таких умовах тепличних, скажімо, ми хворіємо. І ми знаємо і під ситуацію по грипу, по пневмонії, яка зараз є у нас на теренах. На сході хлопці, які в них там також велика проблема, особливо ті, які стоять в бліндажах, досить захворіти одній людині, щоб через кілька днів вже фактично весь склад тих чи інших бліндажів, особовий склад вже хворіє. Тому така ситуація зараз дуже нагальна, і за останні 4 дні до мене звернулося 15 чоловік з проханням вислати препарати. Ну, зрозуміло, що об'єм це є дуже великий, у нас немає таких коштів. Я звертаюся до буковинців, хто може, антибіотики широкого спектру дії, препарати протизапальні, препарати омепразол, каплі в ушні, очні, будь ласка, ну, по одному, по два препарати ми можемо зробити і допомогти, тому що там дійсно є, це є проблема, зараз нагальне питання, стоїть медичні препарати.